Оригінал висновку комісії при Міністерстві охорони здоров'я України щодо причини смерті Миколи Антонюка у Рівненський міський суд не надійшов. Про це під час засідання повідомив головуючий суддя Петро Денисюк. Він зв'язався по телефону з представницею міністерства, яка повідомила, що не отримувала відповідної ухвали суду. Втім, пообіцяла на наступне засідання прислати оригінал висновку. Вже хочемо скоріше, щоб воно закінчилося і дійсно дізнатися, як воно, що воно насправді. Бо вже скільки років пройшло, а ми ще не можемо дізнатися, правди, що воно і до чого. І чого дитя коли? Приїхали з апендицитом, а виходить, самі бачите, не знає мікрона і все. Захисник Костянтина Домановського Борис Савчук заявив клопотання про допит незалежних експертів, які б дали оцінку двом існуючим експертизам щодо причини смерті Миколи Антонюка. В них, зокрема, зазначається, що хлопчик міг померти від хвороби Крона або ж інфекційних органів кишково-шлункового тракту. Може, після цього, як ви задоволите це клопотання, Шатрова і ці в списку особи розтлумачать, чому Діброву стоїть брати висновки ДОВА, чи не стоїть? Тому я просив би в цій частині це клопотання по виклику цих осіб, поки немає цього документа, задовольнити. Прокурор та сторона потерпілих виступили проти клопотання захисника Костянтина Домановського. Я рахую за необхідне спочатку визначитись із клопотанням, яке було подано прокурором. На рахунок призначення в Житомирі, це відповідно все-таки дочекатися висновків із Києва, а тоді вже розглядати клопотання вже інше на рахунок допиту експертів, яких заявляв захисник. І клопотання прокурора після висновків з Києва. Врешті-решт суд не задовільнив клопотання сторони обвинувачуваних. На сьогодні клопотання про виклик не задовільняємо. Справу переносимо слуханням на іншу дату для отримання все-таки матеріалів, які ми витребували. Тепер суд чекає на оригінал висновку комісії МОЗу. Він має надійти до наступного засідання, яке відбудеться 11 квітня. Павло Невесенко, Дмитро Грабовський, випуск новин.